На часі 17:30, перший вік на четверга. В студії Віта Євтушина. Вітаю вас. Взяв у заручники 4 своїх дітей і погрожував їх вбити. Цей жахливий випадок стався сьогодні в Києві в одному із житлових районів. Серед ночі розлючений чоловік накинувся на дружину, почав жбурляти в неї сміття. Жінка спершу не реагувала, але зрештою мусила втекти з оселі. Увиділа, як він на мене вже біжить з лопатою. Я быстро в двери выскочила в входные, и он за мной их тут же запер. Я босиком в пижаме стояла в коридоре, а он мне с угрозами, что да я тебя убью. Жінка викликала поліцію. До того часу чоловік випустив із квартири старшу 13-річну доньку. Троє молодших лишилися із ним. Он начал там буйствовать, говорить, что что-то говорит какую-то про Советский Союз. Начал кричать на полную громкость музыку, хотя мы просили его выключить, но он не включал. Он начал кричать, что он живым не дастся, оделся в военную форму, которая у него еще осталась с авто. Разом із патрульними прибули бійці спецпідрозділу КОРД та психологи. Чоловік поводився вкрай агресивно, погрожував і поліцейським. Він був у бронежилеті і касці. В голову стріляй, що це слово. Бо я в броніки тут. Забери дітей. Стріляй, говорю. Забув, упав! Напав! На руках! Лежи спокійно. Він трішки відволікся та зайшли, знешкодивши його без жодного пострілу, звільнивши при цьому дітей. При цьому ніхто не пострадав. Одразу після затримання помешкання обшукали. Вже в ході обшуку в нього було вилучено холодна зброя, а також 2 одиниці вогнепальної зброї, попередньо візуально призначена для відстрілу гумовими кулями, але остаточні висновки надасть експертиза. У поліції вже порушили карне провадження за статтею про захоплення заручників. Зловмисникові загрожує до 15 років за ґратами. Його дітям та дружині надають психологічну допомогу. Метал поіржавів, дерева та городина всохли, а люди задихаються. Північ Криму потерпає від викидів невідомих хімікатів. Люди бідкаються за останні 2 дні, все навколо вкриває якась масна плівка. Певні, то кислота або їдкої речовини не витримує навіть метал. Руки от мокрі, блістять, от все блеск. Это все вот она, все кислота. Смотрите, какие объемы. Все ржавеет, все в какой-то маслянистой гадости. Забыли убрать. И утром встали, вот такая комедия. Вся в кислоте. На городах усе наче випалене пожежею, а самі мешканці через концентрацію невідомих речовин в повітрі почали задихатися. Рот повністю згорів. Все, помідори, перець болгарський, залишилися одні стручки. Задихатися ми стали, нос от першив, в горлі першило, нос пек. Все вчора, коли почав вітер сюди. Не знаю, що це було, але у мене все горло обожгло. Що-то воно обсипало, буду теж в лікарню йти. Постпрес України в Криму Борис Бабін припускає, небезпечні викиди в повітря здійснило одне із підприємств, що працює на півночі окупованого півострова. Краснокопські заводи, содове чи бромне або ж титан, що в Армянську. Втім, жодне із виробництв своєї провини в тому, що сталося, поки що не визнало. Чрезвычайных ситуаций, внештатных ситуаций, связанных с внезапными залповыми выбросами загрязняющих веществ в атмосферу, не зафиксировано. Росія – країна-агресорка, найбільший інвестор України. Таку статистику оприлюднив український Держстат. За його даними, у першому півріччі 2018 року із Росії надійшло $436 мільйонів. Це 34,5% усіх інвестицій. І хоча новину оприлюднили лише вранці, про це вже вдень волали російські пропагандисти. Железні дороги вбирають. Это экономика, это те связи, которые существуют между Украиной и Россией тысячелетиями. Генетика, да, вот куда деваться? Близкого с англосаксами нет ничего, вот как бы мы ни искали, да? А здесь вот оно, пощупать можно, да? Вот. Как-то ничего, мы Америкой владели в свое время, тоже частью. Оля, причем прилично. И Калифорния часть была наша, и Аляска была наша. Втім, росіяни і тут кажуть неправду. Українські фінансисти пояснюють, гроші – це докапіталізація російських банків. Ті не можуть переказувати кошти материнським структурам в РФ. Бо Україна впровадила санкції, які забороняють виводити гроші з України до Росії.
Що зараз відбувається де-факто? Україна взяла російські банки в заручники. Ми ввели санкції, які не дозволяють їм виводити гроші з України. У них єдиний можливий далі сценарій. Вони розуміють, що працювати в Україні вони не можуть. Вони просто мають звести свій бізнес в ноль. Як результат, ці банки там, материнські дають команду, і вони просто переводять ці кредити з кредиту в капітал. Це просто в балансі банку з одної строчки переходить на іншу. Це чисто на папері. Але коли це відбувається, Госкомстат бачить, о, пряма інвестиція прийшла. Іншими словами, російський капітал, який нібито вливається в Україну, здебільшого віртуальний. І от сьогодні ми виносимо на голосування в телепортал ось таке питання. Чи купуєте ви російські товари? Так. Коли це вигідно? Ні. Не спонсорую країну-агресорку, байдуже, я не дивлюся на етикетки. Телепортал – це безкоштовний мобільний додаток. Завантажуйте його в телефон чи планшет і голосуйте. Нам цікаво почути вашу думку. Результати ми оприлюднимо у вечірньому випуску о 22-й. Генсек ООН веде переговори із Кремлем про звільнення Олега Сенцова. Антоніо Гутерреш занепокоєний станом здоров'я українця. Раніше сестра та адвокат режисера, якого в Росії засудили за статтею тероризм на 20 років, повідомили про критичний стан Сенцова. Два тижні тому керівники Комітету ООН з прав людини заявили, українець в небезпеці, і закликали російську владу звільнити його без жодних умов і негайно. Олег Сенцов голодує вже 109 днів, вимагаючи визволення всіх засуджених українців-бранців Кремля. Кінорежисер Олег Сенцов. Генсек ООН докладає всіх зусиль, аби допомогти Олегові Сенцову, який оголосив голодування, що триває вже понад 100 днів. Його стан критичний, і його долю повсякчас обговорюють на перемовах із російською владою. Потужність обстрілів поменшала, але супротивники досі не дотримують умов шкільного перемир'я. На сході минулої доби ворог 18 разів порушував режим тиші. Новгородський поціляв із мінометів 82-го калібру, бронців Гнутово і Павлополя обстріляв із БМП. На інших ділянках фронту гуркотіли гранатомети, кулемети та стрілецька зброя. На більшість цих обстрілів наші військові були змушені відповідати ворогу вогнем. Водночас втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил внаслідок бойових дій впродовж минулої доби не допущено. Вже за цю добу маємо лише один ворожий обстріл. Важкого озброєння окупанти не застосовували. По українських позиціях гатив із гранатометів та стрілецької зброї. Мимохідь забрів за 4 тисячі кілометрів від домівки і опинився в Луганську. У спецпроєкті Олени Лунькової «Іхтамнєти» історія ще одного росіянина, затриманого на сході України. Олег Доронін, родом з Тюменської області, виправдовується, як потрапив на територію іншої держави і сам не збагнув, хоча на допитах зіснувався, воював у батальйоні «Призрак» і козачих полках. Кілька кілометрів від рівного село Городище. Виправна колонія максимального рівня безпеки. Якби не колючий дріт і воєнізована охорона, то ніяк не вгадаєш, що це буцигарня. Колись це був цукровий завод. Якби не прізвище на футболці і воєнізована охорона поряд, то ніяк не вгадаєш цьому усміхненому молодому хлопчині терориста. Ну, от наша камера. 13 років позбавлення волі. Доронін Олег Сергійович, громадянин Російської Федерації, житель Тюменської області, міста Нижневартовськ. Отдыхал, я ездил в Краснодар. Мимоходом был в Ростове. Как раз уже должен был начинаться уже и купальный сезон, то есть ну, апрель месяц, жара. Поскольку я рядом был, скажем так, с границей, я решил для себя просто сам посмотреть, как там обстоят дела. Сел, поехал туда, дождался друга. Все, он меня встретил в Луганске. Мы поехали с ним сначала по Луганску, покатались, я посмотрел на Луганск, красивый город. Город живет, люди радуются. Восстанавливают инфраструктуру, развивают метро. Опять начали строить метро, насколько мне просто сказали, что метро там по какой-то причине не было или... Вы точно в Луганске были? Ну, были подземные переходы, были. Ну, не метро, а... Ой, не метро, этот, трамвай, блин. В принципе, помогал ему по дому. Он строил дом и как пристройку, второй дом, что ли, для мамы. Помогал ему и в основном отдыхал, то есть, ну я же говорю, погода на севере и погода там. Ну слушайте, погода, я бы не поехала, даже если бы там, правда, и море, и пальмы были, там военные действия, вы туда ехали отдыхать?
из самого одного из самых безопасных городов России уехали туда? Я не слышал ни про какие военные действия. Я честно говорю, я не слышал, говорю же, что кто-то там что. Да, я видел людей в форме, да, я видел людей с автоматами, с оружием. Но даже эти люди, меня никто из них не предупреждал ни о чем. Был я у него примерно с неделю. И потом вышли в как на ставок. Как это рядом у них получается с селом были ставки. Гуляли по этим ставкам. Вечер, ну, отмечали, сидели просто, отдыхали. Вон, друзья его какие-то были, я не знаю, там были какие-то ополченцы. Ну, все, то есть, по форме, все там ребята такие, люди. Ну, все это продолжалось, наверное, до вечера. Потом у нас какой-то конфликт возник, и, в принципе, все. На утро я уже проснулся на этом ставке один. Ну, все. И пошел, думал, иду, в принципе, в правильном направлении. Как оказалось, вышел на позицию, на территорию украинских военных. Как вы думаете, люди, которые будут слушать это и смотреть интервью, не поверят, что вы оказались случайно в Луганске, приехав 4000 километров? Поверить в мои слова тяжело, но доказательств моих слов есть гораздо больше. Його затримали влітку 15-го. Ось він на кадрах допиту СБУ. Розповідає про два козачих полки, в яких встиг повоювати, як спочатку стояв на блокпостах, потім ходив у розвідку і врешті-решт все зрозумів. Познайомившись з одним чоловіком в соціальній сіті «Контакт», який розказав мені про ситуацію в ЛНР, що можна там заробити. І я подався на його влияння. Ми з ним зустрілися в Ростові, з Ростова поїхали. В Луганск доехали до Алчевского подразделения «Призрак». Не стоит сюда ехать, потому что это не ваша и не наша война. Здесь другой народ, здесь чужая страна, здесь чужие законы. Они могут и сами разобраться, а мы делаем только хуже все. Теперь от сказанного он отмовляется. Бумажка под низом, вот допустим, вот как камера на меня смотрит, там даже видно, как у меня дергаются глаза по чтению. А, глаз там не видно, кстати. Там лицо закрыто, потому что оно синее. Ну, так это сколько бумажек надо повесить, чтобы столько текста прочитать? Та я не помню. Дивно, адже у суді, як це зазвичай буває, Доронін не тільки не відмовився, навпаки, визнав провину і додав подробиць. У період лютого-березня 2015 року громадянин Російської Федерації Доронін звернувся до Нижньовартовського військомату щодо його призову до лав Збройних сил Росії. Однак останньому було відмовлено у зв'язку з наявністю судимості. У подальшому невстановлені військовослужбовці дали зрозуміти, що умовою його призову на строкову військову службу може бути його участь у війні проти України. Це повністю фальсифікація. На самом деле, я можу сказати, я можу признати, да, пересечение границы. Потому что, ну, я не знал. Меня пригласили, мне сказали проезжать через Зварино. Я как бы, я до конца не понимал, что это другая страна. А потом уже в 13 году вдруг уже по всем телевизорам, что это другая страна, там идет война. И, ну, стало интересно просто, как это оказывается, это другая страна. Честно говоря, хотел на юг. Ну, у нас тем более работать надо. Ну, у нас только по нефтянке надо работать. Газ, нефть. У меня как такового серьезного образования в этой сфере нету. Это учиться слишком долго, слишком нудно. Охота была поехать на юг, тем более сезон начинался. Ну, как не отдохнуть? Росія, Сибір, Нижньовартовськ. Місце найбільшого нафтового родовища Росії. І тут, як і казав Доронін, або нафта, або алкоголь. Ми від Олега приїхали. Да ви що? Да. Можна вже? Двокімнатна квартира на околиці міста. Четвертий рік без сина відбився на здоров'ї матері. Да я його не пускала. Був один розговор. Я все забудь і все говорю. А у мам можна? Я говорю, ні, не можна. І все. А він що, мене слухається, що ли? Він взяв білети, там потім я вже со стумою. Я в Ростові, говорю. І умотав туди. Один вже у мене, говорю, тобі квартирка останеться, і все буде робити. Ну, охранником працював, тут вже більш-менш. Нормально стало за, ну, 20 тысяч там не хватало там. Любушка моя, да. А он перед поездкой ходил в военкомат сюда? Да, был. Угу. Ну, хотел. Лучше в армию сходил бы, говорю, ага. Ну, чем непонятно что. Тепер, аби прожити самій, жінка здає кімнату сина. І досі соромиться сказати сусідам, що її син – найманець, який поїхав вбивати і тепер сидить у буцигарні. І сусіді там, в командировку, до сих пор там, в командировку поїхав, скоро приїде, говорить там.
Вона ще кілька разів перепросить нас за відсутність ремонту і по-материнськи спитає, чи не холодно їй Олегу в такій далекій західній Україні. Поки він воював, він вам дзвонив? Да. А що розказував? Мам, тут як в Сочі, говорить, на курорті, теплі, говорить. Розказував, з ким він воював, в яких військах? Мозговий, по-моєму, мозговий, по-моєму. Да. По-моєму, що-то от з ним там. Все збігається. Олексій Мозговий вбитий у травні 15-го ватажок того самого батальйону «Призрак», про який Олег розповідав СБУ-вцям на допиті. Та всі ці імена для жінки – порожні звуки. Навіщо син поїхав захищати якийсь міфічний русський мір, якщо тут руйнується геть небездоганний її? Вона не розуміє. Спочатку просить повернутися самого Олега. Ділати нічого, говорю, поїхав туди. Говорю, санук, виходи побыстрее, вон, давай. К нефтяникам пойдеш там. Вивчишся на Строполя, на чому-небудь, на курсах. Всі тебе люблять, ждуть. А як ви думаєте, чому обміну до сих пор нет? Чому не віддають їх? Ну, якщо Порошенко сам там не віддає ребят. А ви знаєте, що Україна віддає, наоборот, ребят? Назвали фамілію, в тому числі фамілію вашого сина. В такій миті особливо розумієш, наскільки ця війна інформаційна і що з людиною може зробити триххвилинне відео. Можна, я тут включу штуку? Брата Валерій, Гречин Владислав, Доронин Олег, Єгоров Сергій. Так, Путін, що мені дає там, да? А чому? Що таке? Так, Владимир Владимирович, пожалуйста, побыстрее. Как-нибудь там, может быть, чтобы наши ребята вернулись сюда. Я знаю, вот туда с 11 миллионов поехал, убили. Сам Доронин, здається, вже не вірить нікому. Мені сказали, жди. Ми заберемо, жди. А скільки ви готові ждати? Ну, скільки мені ще сидіти осталось? 9, ну, допустим, 9 лет. От 8 лет і 11 місяців я готовий ждати. А коли останеться досиджувати місяць, я вже, мабуть, відкажусь від всяких обмінів. І хоча він жартує і багато сміється, я певна, свої 27 він уявляв не такими. А плани будуть якісь строїти? Я ще школу не закінчив. Мені треба закінчити останній клас. Я вже 4-й рік життя втрачаю попросту причому. За 4 роки життя що б я міг зробити? Це дуже багато чого. Это осознаешь все здесь, когда что-то теряешь. Я никому здесь не нужен. Кормить меня еще вот это, ходить вот это, проверять, жив я, здоров. Кому я, зачем? Я прекрасно понимаю, что меня бы отдали. И, здається, честным зі мною Доронин був лише раз. Когда я только сделаю шаг за забор, первым моим действием может быть покупка бутылки пива. Будем откровенны. Хоча ні, двічі. Пора бы уже всех забирать и с той стороны, и с этой. И пора возвращаться домой. Дел много дома. Хватит уже. Уже не смешно. Владимир Владимирович, заберите нас. Олена Лунькова, Андрій Шурін, Сергій Сивко, Вадим Коваленко, Валерія Сезоненко та Віталій Кікоть. Програма «Вікна» СТВ. Майбутнє за космосом. У цьому переконані прогресивні багатії і науковці. Вони поглядають на Україну, на її ракетоносії. Попри імідж аграрної країни, ми забуваємо, що Україна належить до десятки найпотужніших космічних держав. Ми завершуємо цикл сюжетів «Фундамент» про виклики, які постали перед нашою молодою державою 27 років тому, і як Україна на ці виклики відповідала. Про Україну як космічну державу Дмитро Литвиненко. Перший рік, Дніпро, завод «Південмаш», що створював ядерний щит Радянського Союзу. Тепер щит не потрібен. Утім, настрій у керівників космічної галузі прекрасний. Ми були всі в такому піднятому настрої. Ми відчували, що ми можемо дуже багато зробити. Ми були і конструктори, і виробники багатьох видів ракет-носіїв, супутників. Науковці чудово розуміють, зараз час можливостей, розвиток супутникового зв'язку, телефони, телебачення. На орбіту треба доправляти величезну кількість вантажу. Україна це вміє. Галузь зароблятиме, а не проситиме. Потрібно швидко показати себе ринку. Запустити українською ракетою український супутник. Телекомунікаційний. Те, що довгі роки буде в тренді. Пройшло би кілька років, ми б вийшли на ринок
світовий своїм апаратом. Я думаю, що він був би досить непоганий. Ми хотіли вчасно туди, як, знаєте, говорять, скочити і зайняти свою там нішу. Але така економічна ситуація в країні була, що, на жаль, не виділили коштів на створення цього супутника. На Південмаші за конверсією починають виробляти тролейбуси. І це ще щастя. Їхні колеги чайники зі свистками робили. Значительна частина аристократів, інженерного персоналу, научного персоналу, аристократів. Значить, вони були аристократами, вони потеряли роботу. Тобто, це була катастрофа. Підходи змінюються. 94-го президентом стає Леонід Кучма. В минулому керівник Південмашу, він робить на космос ставку. Наради головних конструкторів заводів тепер відбуваються в кабінеті президента. Космічні підприємства дістають право брати кредит за кордоном під гарантії уряду. Результат: 31 серпня 1995-го українська ракета «Циклон» доправляє на орбіту український супутник «Січ». Наступний крок – українець на орбіті. 97-го американська «Колумбія» до МКС полетіла з Леонідом Каденюком. Єдиний в історії випадок, коли на американському шатлі іноземець летить безкоштовно. О, Леонід, я тебе щиро вітаю на борту корабля. Хто мене чує, доброго дня моїй Україні. Після повернення на землю команда астронавтів приїжджає до України, аби співвітчизники згадали їм під силу здолати землетяжіння. Всі країни на землі розвивають промисловість, займаються сільським господарством, але тільки декілька з них мають космічні технології, дійшли до того рівня, коли можуть запускати космічні апарати. Україна входить до цього числа передових держав. Промоція подій, але перший комерційний міжнародний проект, куди потрапляє Україна – Global Star. Клієнт – 8 світових гігантів, серед яких Hyundai, Vodafone, Alcatel. Вони створюють на орбіті велике угруповання, понад 50 супутників зв'язку. Українці виграють тендер. 9 вересня 98-го року «Зеніт» стартує з космодрому Байконур. Ракета вибухнула на 48-й секунді польоту. Ця ракета з самими високими тактико-технічними характеристиками. Комісія з'ясовує, аварія сталася, бо відмовив бортовий комп'ютер, розроблений у Москві. Конкуренція надзвичайно велика. Ми були трошки, мабуть, наївними. І ми зараз, аналізуючи всі справи, ми побачили, що була зроблена така, ну, не диверсія, в крайньому разі, але воно можна так формулювати. Жорсткий ринок гарантувати результат не змогли. Хто і чому завадив замовникам, не цікаво. Багатомільярдний контракт протягом 20 років виконують конкуренти. Здебільшого на російських ракетах «Союз». Ми зрозуміли, що нам треба незалежний вихід у космос. Ми вивчали Аргентину, Чилі, Бразилію і знайшли місце, де можна було би зробити космодром. Кучма відвідає Бразилію тричі, працюватиме з парламентом країни, президентом. Проєкт спільного космодрому просувається важко. У Бразилії немає космічної галузі. Вона не розуміє, які це дає перспективи. У нас тоді працював «Січ-1», наш супутник. Я попросив, щоб зняли джунглі в Бразилії. Вийшло так, що на цих супутниках, де я знімав Амазонію, появилися квадратики, де зачищають, вирубають джунглі. Я кажу, подивіться, ви ж цього не знали, не знали, і ми не знали, і ніхто не знав. А у вас браконьєри вирубають гектарами ліс, і вони погодилися будувати оцей стартовий комплекс для «Циклону-4». 2003 року Кучма підписує контракт про запуск українських циклонів з бразильського космодрому «Алкантара». Проект довгосрочний, він не має явно виражених границ. Ми оцінюємо, що до 40 тисяч нових робочих місць буде створено цим проектом. І знову на шляху стала Росія. За 2000-х років у світі формується економічний союз БРІК. Бразилія, Індія, Китай та Росія на противагу Великій Сімці. Це об'єднання, воно, мені здається, не зацікавлено було в тому, щоб Україну пустити в Бразилію своїм космодромом. І Бразилія виходить з цього проекту. Роки роботи дипломатів перекреслено. Втім,
Катастрофи нема. Україна цього разу усе на один проект не ставила. 95-й рік – саме той, коли президент уперше літав до Бразилії. Кучма й американський президент Клінтон підписують угоду про участь України в проєкті «Морський старт». Україна вступає до закритого елітного клубу. Минуло 4 роки, і ось перший успішний морський старт. Українські ракети «Зеніт» доправляють комерційні вантажі на орбіту з платформи у відкритому океані. Надзвичайно вигідна була точка старту – це екватор нульовий. Більшість супутників, які запускалися з Лунчу, це були супутники телекомунікаційні Сполучених Штатів Америки. Було запущено понад 30 таких супутників. Унікальна програма. В ній Норвегія, Росія, Америка та Україна роблять те, чого людство ніколи не робило. Українська зона відповідальності – ракета. Вона має стартувати без персоналу. Не виживе людина на платформі під час запуску. Надскладне наукове завдання. Українці його розв'язують. За наступні 10 років понад 30 стартів, мільярди гривень до державного бюджету. Проект «Морський старт» не витримав світової кризи, але «Зеніти» виявили себе прекрасною. Космічна галузь дістала нові замовлення. Ми працюємо з американськими компаніями, це поки от, типу, там, комерційна тайна, можна сказати, що на створення носителя нового, який потрібен. Тому що, якщо буде серйозно розвиватися от, ближній і дальній космос, то потрібно буде часто робити пуски, обезпечувати ту ж саму Луну, ту ж саму орбітальну станцію. Американський проект «Антарес» надважливий. НАСА вкладає в нього 2 мільярди доларів. Ракети мають доправляти вантажі на Міжнародну космічну станцію. 2014-го старт завершився аварією. Ракета вибухнула, й американці звернулися до українців. За 2 роки ракета успішно полетіла на МКС з українським двигуном. А це кадри 2017-го. У французькій Гвіані, це Південна Америка, запускають ракету «Вега». Проект ЄС. Четвертий ступінь ракети, маршовий двигун зроблено в Україні. Ми самоокупна галузь. Ми в бюджет вносимо коштів в 10 разів більше, ніж бюджет фінансує космічну програму. Нині Україна бере участь приблизно в 7% усіх космічних стартів на Землі. За час незалежності 157 повністю або частково зроблених українцями ракет вивели на орбіту 380 супутників. Ринок доправлення космічних вантажів нині зростає шаленими темпами і уже перебільшив 15 мільярдів доларів на рік. На цей ринок виходять нові сильні гравці, приватні компанії, американських IT-мільярдерів, Безоса, власника Амазону, та Маска, власника Тесли. Улюблена ракета. Це якщо не рахувати мої? Так. Ну тоді «Зеніт». Вони, мабуть, найкращі після нас. 2017-го портфель замовлень «Південмашу» близько 9 мільярдів гривень. Утім, конкуренти вже виготовляють ракети, що здатні повертатися на старт. Укладають мільярди доларів у нові розробки, а український бюджет на космосі тільки заробляє, не вкладаючи. На ракетно-космічну галузь, на національне наше агентство космічне, останні 2 роки, наскільки я не, щоб не помилити, дають, ви думаєте, скільки? Дають десь 4 мільйони доларів на всю галузь. Це ж взагалі, це нічого. Проте на тепер Україна лишається в елітному клубі. За найскрутніших років вона зберегла космічну галузь та традиції. Нині збережена наука – один із фундаментів сучасної та майбутньої держави. Її квиток до елітного клубу тих, для кого космос досяжний. Дмитро Литвиненко, Ірина Погоремна, Олександр Ліфанов, Дмитро Волошко, Еленора Черевко та Олександр Криванич. Програма «Вікна СТБ». Нехай для вас не буде недосяжної мети. Ми дякуємо, що ви з нами. Побачимось.